Хочу порекомендувати вам ознайомитися з Олександрійською машинобудівною групою. Це потужний виробник сільськогосподарської техніки та запчастин з міста Олександрії Кіровоградської області. Вони виробляють та реалізують навісну та причіпну сільгосптехніку, у тому числі за індивідуальним замовленням. В частності, це жниварки для збирання соняшника, різні види котків для прикочування посівів, в даному випадку це у нас коток зубчато-кільчатий та коток кільчато-шпоровий та глибокорозпушувачі різних варіацій. Також вони надають багато послуг з металообробки. В даному випадку це лиття металу, лазерної різки, станочок ЧПК у них є в наявності, гнуття металу та механо-складальне виробництво. Якщо вам потрібно більше інформації, тоді заповніть форму зворотнього зв'язку на сайті або ж зателефонуйте по телефонам, вказаних зараз на екрані. Посилання на виробника знайдете в описі під даним відео. Привіт, Україно! Я думаю, ви тільки-но бачили, що ми завершили розвантаження сульфату амонію гранульованого, який ми придбали для посіву кукурудзи і соняшнику на сезон 2020. В даному випадку трошки по погоді, пару слів ми буквально зачерпнемо цю тему. У нас не наче як зима настала, такий сніжок трошки впав, морозець мінус 4, мінус 5. Перед цим був дуже мокрий сніг, якби, але ґрунт більш-менш не мерзлий. Озимі, так, вершки, можна сказати, стирчать тільки над сніговим оцим покровом. Але ну, більш-менш хоч щось схоже на зиму. Тепер же до самого добрива. Значить, чому ми взяли саме сульфат амонію? Тому що тут дві речовини діючі, це у нас азот і сірка, власне кажучи. Чому саме так? Тому що, як показують, ми власне, на своїх землях не робили аналізу ґрунту ще, але ті, хто робили, в середньому показнику всюди у людей занижений рівень сірки. Тому, щоб весною не кидати просто там селітру при посіві, ми вирішили отак комплексно якби, підійти до цього питання. Сіяти ми будемо своєю УПС-кою зі зміщенням вкладання добрив від рядку приблизно на сантиметрів 7 в сторону і глибина заробки або 6, або 7 сантиметрів добрива, це я маю на увазі. Тобто не в лінію посіву це все буде. Орієнтовно десь 100 кг в фізичній вазі. Брали ми, значить, ціна його, по-моєму, 6400 гривень за тонну, беги по 750 кілограмів. Наш український сульфат амонію, ось такі вкладиші до нього причеплені. Тут, я думаю, ви прочитаєте всю інформацію, яка буде вам цікава. А виглядає це діло ось так. Після того, як ми побачили, як воно виглядає, виникла ідея з'їздити на кар'єр і набрати там сульфату амонію, який добувається з граніту. Ну, це я так. Жарт до її форми, як бачите, до цього добрива. Нагадує таку міленьку, ну, отсів, коротше кажучи, висівки з граніту нагадує. Колір один, якби, форма така, от бачите, різна, якби. Ну, це ж гранульований він. Гранульований, ясна справа, взяли, щоб ж можна було висіяти УПС-кою. Не кристалічний, а саме гранули. Ось, ми його, як бачите, спочатку неначе казали, що повинен бути у мішках, але так як у бігбегах, ми все ж таки не залишаємо машини навантаженими, щоб вони стояли у нас з вантажем довго. І ми розвантажили його сюди. Зараз за кадром ми ще накриємо зверху там клейонкою, ну, щоб нормально, щоб менше затікало, якщо там дощик буде чи ще сніг. Вони та неначе і запечатані, все тут якби більш-менш ось нормально.
Да, запаяно якби по-людськи, але ось бачите, оце от було вже якби при погрузці, вже у хлопців там десь вони його подрали. Тобто ми його повністю закрутимо, щоб менше вологи на нього зайвої потрапляло. Якби було, звісно, в мішках, то ми б його розвантажили в складі. Але, думаю, до сезону посівного нічого з ним страшного не станеться. Закрутимо нормально, якби, і все буде більш-менш. По якості воно все нормальне, м'якеньке, немає злежаних часток на даний момент. Ну, а там, власне кажучи, подивимося. На цьому будемо завершувати. Приблизно я все сказав, що хотів. Дякую за перегляд. Ну і в наступних відео вже будемо оглядати, напевно, нашу хімію, яку ми придбали на цей посівний рік. До побачення.